Ну що, Макс, я поки утримуюся від привітань, тому що вам доведеться зачекати ще одну гру, адже грає Чорнозем, але якщо Чорнозем зараз не виграє, то ви у лізі Б. Одначе давайте спочатку про цю гру, що завершилася вашою перемогою, а потім про лігу Б. Ну, тяжеловато, звісно, було грати. Ми грали без заміни, то, що я грав на полі команді, це... Кроме уверенности, в принципе, ничего не додавало, потому что я сейчас на одной ноге и бегать практически не могу. Самое критичное, несколько раз обрезалось так периодично. Ну, ничего страшного, у нас защита сильна, поэтому я не переживал за это. Ну, а так сыграли, ну, рассчитывали на ничеечку, выиграли. Ну, спасибо, тяжело было играть, команда молодая, бегут, но это как раз может быть тот случай, когда опыт победил. Можливо, вам ваша мережа аптек допомогла? Новий титульний спонсор? Ні, вони сьогодні попросили, щоб ми зіграли в їхній формі. Вони знають, що ми команда дуже необычна. Ну, виступили, прорекламували і побіділи. Форму віддаєте чи далі? Конечно, залишаєте? Віддадим, віддадим. Це немножко не наш формат, ми в другий граємо. Ну, кольорова гама точно не та? Ну, і марка теж. Що стосується можливості потрапляння в лігу Б? Ну, попадемо в Б, будемо боротися в Б. Попадемо чуть ніже, ну, обов'язані виграти тоді її. З перемогою. Дякую.